За план креативного розвитку полонного взялися у Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. Проект креативного розвитку міста Полонне Хмельницької області – це унікальний проект для нашого навчального закладу. У нас були три завдання. Ми розробили бренд міста як основу брендингу, ми розробили план креативного розвитку та план алгоритм подальших дій для розвитку саме міста Полонне для 15-20 року. І такі певні, може, зміни, які можуть бути при втіленні даного проекту, вони, по-перше, змінили соціально-економічний рівень розвитку даного регіону, і, по-друге, вони вплинули на загальнокультурний, освітньо-дозвіллєвий та рекреаційний рівні. Бренд міста створювався на запит місцевої влади. Там переконані, що Полонне має економічний, трудовий, культурний та туристичний потенціал. Але розвинути його можна, лише заручившись підтримкою інвесторів. Навіть в теперішньому стані Полонський край має змогу розвивати туристичну галузь. Сьогодні йде мова про залучення інвесторів, але ми маємо розуміти, що інвестор ніколи не заходить на щось пусте. Йому треба запропонувати. І тому от саме цей, в тому числі, план креативних індустрій, він має на меті визначити найактуальніші напрямки для залучення інвестицій. Тому що, наприклад, це фактично вже є перший аналіз маркетинговий, да, куди в першу чергу треба спрямовувати гроші в цьому краї. Для того, щоб місто стало привабливим для інвесторів, туристів і для його жителів, місцева влада виношує без перебільшення грандіозні плани. Зокрема, побудувати в райцентрі санаторій радонових вод. На сьогоднішній день у нас є розроблено десь порядка 9 скважин радонових вод, де ми сьогодні хотіли би збудувати санаторій радонові води по показниках одні із кращих на Україні, навіть краще, ніж сьогодні в Хмельнику. В першу чергу це треба зробити гарно, озеленити сьогодні наше містечко, посадити чим побільше квітів, щоб воно процвітало, щоб воно було привабливим, збудувати фонтани, відновити ті пам'ятники, які є сьогодні, на які дійсно сьогодні знову треба кошти. І я думаю, тоді Полонщина буде процвітати і буде приваблювати до себе туристів. Усе задумане планують реалізувати у Полонному до 2020 року. Анна Онегієнко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.